співати із діяння апостолів. Це свідчить нам про те, що Господь заповідав учням зібратися на 50-й день, де на них по нарученню Господа нашого Ісуса Христа і Бога Отця сходить Святий Дух у вигляді вогняних язиків. І що отримали апостоли? Якщо буде людина просто читати, знаєте, священне писання, коли там були ми в школі, наприклад, це вивчали, коли просто там вдома стараєтесь читати, для людини тільки чудо. Тому що апостоли почали розмовляти різними мовами, їх почали розуміти всі люди, які наповнювали саме ті землі. Тобто ті люди, які, от представте, зараз не стоїть, не знаючи там французької, англійської мови, от раз чудо звершується, людина розмовляє всіма мовами, на які потрібно було донести проповідь про воскресшого Спасителя. Звичайно, це є якесь чудо, але насправді це є прояв цього чуда, але глибина цього свята вона набагато глибше, тому що саме з цього свята благодать Святого Духа входить на апостолів, з'єднує їх, дарує їм дар апостольства, проповіді, благодаті Божої. Саме на апостолів зійшов Святий Дух і утворив церкву. Тому що що сказав Господь? Двоє-троє збирається в ім'я, там ім'я є та є церква. Тому що таке церква Христова? Церква – це там, де є таїнство Божого, там, де є таїнство сповіді, де є таїнство Євхаристії, коли ми прихрещаємося, таїнство шлюбу, яке священні священства, ще таїнства, які ми наповнюємо церква Христова саме з цього